О 8-й годині біля Козівського відділку поліції зібралися рятувальники, поліцейські та нацгвардійці. Їх розділили на 4 групи. Одна з груп виїхала в поле за кілометр від села Вівся. В цій групі 89 поліцейських з обласного управління, розповів заступник начальника Нацполіції області Михайло Білецький. В принципі, зараз нам трішки заважає туман, видимість впала. Зараз у нас задача прочесати оце поле, воно незручне, видимість дуже погана, тому що великий десь бур'ян, от, щільність людей дуже велика, будемо прочисувати це поле десь два рази. Задіяно на даний момент 4 кінолога, 4 собаки. От, і 2 квадрокоптери. Збираємо другу частину поля, тому що людей не вистачає, поле велике. За командою, зараз перевірте людей, через секунд 10 починаємо рух за командою. Починаємо, Також сьогодні в селі Вівся двоє рятувальників шукають тіло хлопця на дні ставка, який неподалік місцевого будинку культури. Біля нього Віктора бачили востаннє, каже голова Золотослобідської сільради Ігор Мидло. Ми в селі Вівся. За моєю спиною став, який вчора почали спускати. Тут працюють 5 рятувальників. Ситуацію на камеру вони не коментують. Не на камеру, кажуть, спустили приблизно метр води. Став мав приблизно 1.5 метра глибини. Начальник Козівської районної пожежно-рятувальної частини Сергій Сорока каже, сьогодні до пошуків залучили 39 рятувальників. Вони працюють з поліцейськими поблизу села Вівся. Це є територія села Вівся, також кар'єр біля села Вівся. Територія, яка йде від Вівса в сторону Маловодів, в сторону Золотої Слободи, в сторону села Кального, ну і в сторону Козови. Голова Золотослобідської сільради Ігор Мидло розповів, сьогодні до пошуку долучилися ще 50 жителів села Золота Слобода. Вже пішли на Табулянський район, Козівський район, обходять села Росоховатець, Ішків, Денисів, Табулянський район під Руду, Маловоди, Соснів поїхали. Туди на Новосілку поїхали. Серед тих, хто долучився до пошуків, 8 вчителів Золотослобідської школи. Вони шукають хлопця поблизу села Золота Слобода, каже директорка школи Уляна Гуцал. Він мав їхати в п'ятницю зранку на змагання. Машина приїхала, діти всі зібралися, його немає. Я зібрала лінійку, попросила дітей, щоб вони попросили своїх батьків, щоб батьки теж збиралися і йшли шукати. Вітя, якщо ти живий, бачиш, чуєш нас, повертайся. Пошкодуй маму, ми всі тебе любимо, всі шукаємо, плачемо за тобою, переживаємо. Нагадаю, останній Віктор Груб'як розмовляв з матір'ю у 12:30 ночі 22 листопада. Про це нам вчора розповіла мати хлопця Оксана Груб'як. 12:30 я з ним ще розмовляла, бо я спочатку 11:30 подзвонила, де він є. Він сказав, що він на Вівсі. Потім я подзвонила кілька разів, дзвонила і казала, Вітя, ходи додому. Він каже, добре, я зараз вже йду. Я потім дзвоню раз, другий, третій, він не відповідає. Потім 12:30 я знову до нього додзвонилась. Вітя, ти де? Мамо, я вже йду додому. І після того, за 10:01 він ще до мене дзвонив, але телефон мій був вже не в зоні, я поставила на вікно, там не було зони. І він вже дзвонив, я вже не чула. А тоді за якийсь час я дзвоню знову до нього, він вже поза зоною. І вже більше зв'язку з дитиною ми не мали. Ріст Віктора Груб'яка – 150 сантиметрів, русяве волосся. Він був одягнений у темні спортивні штани, вишневу куртку та безрукавку. Розповів речник Нацполіції області Сергій Крета. Діана Ярошенко, Богдана Сарабун, Андрій Бодак, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопільщина.